Добрий день. Сьогодні в мене вже 8 червня, 24 рік. І ось дивіться, який ячмінь. Це сьогодні такі, в такому стані ячмінь на Синельниківщині. Азимий ячмінь сорт Луран. Тобто він достигає дуже швидко, чого показую дуже часто е фази. Тобто за день-два за два ситуація на полі буде мінятися. Тут він вже не в там молочка вже немає, тобто вже скоро буде тверде зерно. Я думаю, що така у нас дата відлікова 15 червня. То ближче до цього періоду, десь числа 12-11, треба ще раз зробити тестове, щоб він. то що Лурант, в нього є така особливість. Він не повинен перестоювати. Ну, ось Дивимося, дожі. До речі, завжди, коли трошечки дожжіть, ох, краса яка. Трошки дожіть, зразу у нас стає краща ситуація з дозріванням. Але цей ячмінь, він дуже схожий зі своїм розвитком до ультрараннього синельниківського ультрараннього соняшнику. Він дуже швидко проходить всі фази. Тобто, тут, наче, ось воно пішло, а ось він вже і збирати треба. Ох. Дякую за увагу. наснаги всім здоров'я вам і вашому полю.